стильні чорні навушники шведського бренду Defunk з активним шумозаглушенням та режимом прозорості. Послухати музику у метро – легко. Чути все навколо, не знімаючи навушники – ще легше. Анатомічна форма забезпечує комфортне носіння упродовж дня. З-поміж 6 пар додаткових амбушур різної форми можна підібрати ідеальний для себе варіант. Defunk True Mute – це не тільки навушники, а ще й ідеальна гарнітура. На кожному навушнику є подвійний мікрофон. 40 годин роботи навушників разом із кейсом, 7 годин без увімкненого режиму шумозаглушення та 5 годин з активним шумозаглушенням. Кейс заряджається за допомогою USB-C кабеля. Заняття спортом – не проблема. Навушники захищені за стандартом IPX4, а значить, що піт їм не страшний. Також не бояться вони і дрібного дощу. Багатофункціональне керування за допомогою зручних сенсорів на кожному навушнику. Крім того, при вийманні з вуха автоматично ставлять звук на паузу.